Ви бачили прев'ю, бачили назву відео, тому я не бачу сенсу затягувати зі вступом. Сьогодні ми спробуємо дізнатися, чи може повний Бовдур керувати наймогутнішою державою світу. У 1066-му, принаймні в грі, наймогутнішою є Візантія, але її правитель Василевс Константин X, хтось у них в сім'ї дуже любить ім'я Константин. Він може і не ідеальний, але і на Бовдура якось не схожий, тому нам доведеться взяти це в свої руки. Так, я думаю, я створив ідеального кандидата. Дональдус Трампус його звуть. Ніяких асоціацій з реальними людьми. Персонажі вигадані, всі збіги випадкові. Трампус – це, звичайно, ім'я династії. Зараз герб її створимо. Точно беремо червоний фон і можна було б орла, але орлів, я так розумію, він не дуже любить. Тому, в принципі, йому шакал чудово підійде. Або ні, Трамп в перекладі – це ж козир. Ну, раз він так карти любить, то так і зробимо. Козир у нас сьогодні бубна, а з мастю ще простіше. Королем, це хіба що він сам себе вважає, але всі інші давно зрозуміли, що він максимум валет бубновий. І при цьому вже рік тільки робить, що своїм тузом трясе. Тузом і залишиться. Тепер риси характеру. Він хтивий, жадібний, зарозумілий, мстивий і невірний. І також я мав додати декілька перків, які бустять його здоров'я, бо ми стартуємо гру, коли йому вже 57, і ще освіта. Наївний миротворець чи марнотрат. Яйце чи курка. Тобі... Or not to be. Марнотрат. Звичайно, марнотрат. Ну який з нього нахуй миротворець? Останнє, з чим треба розібратись, це навички. Я спочатку хотів все прибрати тупо в нуль, але ми підемо реалістичніше. Наприклад, доблесть і військова справа. Подивіться на цю людину. Я дуже сумніваюся, що він хоч раз в житті бився. Ставимо мінімум. Далі управління. Це все, що стосується фінансів і адміністрування. Ну... Він 6 разів був банкротом. Я думаю, з управлінням у нього не дуже. Вченість. Нагадаю, ця людина плутає Албанію і Вірменію і вважає США і Італію союзниками з часів Древнього Риму. Так що вченість – це теж навряд чи наш варіант. Ну і дипломатія. Хіба я маю тут щось взагалі казати? Да. І от єдине, на чому він дійсно спеціалізується, це інтриги. Інтриги я навіть йому підвищу. І ми навіть влізаємо в ліміт по балам. Охрана отміна. Я придумав йому краще ім'я. Гандональд пасує йому значно більше. Все, готово. Василевс Гандональд Трампус вітає вас. Так, а що бородка разом з титулом успадковується. Прибираємо її і... Що це за шапка Мономаха? А, в мене реально є шапка Мономаха. Але мені це не підходить. Щас змінимо її на щось величне. Yo, what can I say? It's just a day in my life. Ні. Це все не те. А що, красної кепки ніякої не завезли? Це воно. Це воно. Ми готові робити Візантію знову величною. Тільки ми в стані війни зі старту. Вторгнення сельджуків до Вірменії. Ви хотів сказати Албанії? Я точно знаю, що тут Албанія. Ну ми ж всі розуміємо, що це не моя війна, так? Це війна минулого імператора. Якби я правив Візантію, цієї війни не було б. Це всі знають. Султан Аль-Муазам Ал-Паслан... Султан Аль-Муазам Ал-Парслан Чар... Це що це? Пароль від Wi-Fi? Що це за список? Тут вся родина його перечислена. Я вже двічі забув, хто це, поки читав його прізвище. Ну, коротше, цей хлопець. Це дуже хороший хлопець. У нас із ним чудові відносини. Я б навіть сказав, стосунки настільки ми близькі. Я думаю, він хоче миру. Ми точно із цим розберемося. Ми укладемо чудову угоду. Дуже швидко. Буквально один день. Або за 100. Або до кінця року. Я ще не визначився, але зараз у нас є важливіші справи. От, скажімо, знайти йому дружину, а то він холостяк, 57. Якось не солідно, та й чутки різні, негарні ходити будуть. І якщо Гандональд може бути повним деганом, то от дружину ми маємо знайти з хорошими навичками. От, наприклад, 19 управління. Сергія. Ну, батьки хлопчика хотіли, походу. Ім'я вибрали, кульки з написами замовили, а потім, не мінять же вже коней на переправі, правильно? Нічого,
Зате хлопчик імператрицею не став би. Даже по міркам греків це вже було би занадто. А от Сергія стане. Ми, правда, кучу престижа на цьому втратимо, бо вона не з дворянської сім'ї, але що ви мені зробите? Я вже імператор. Ще обставимо тронну залу всяким барахлом. Вона, до речі, овальна. Це все стає дедалі реалістичніше. І тут я помітив, що колір нашої держави фіолетовий. Ну це нікуди не годиться. Фіолетовий, який утворюється з червоного і синього. Демократи і тут встигли. Ніякого синього. Заборонити синій. Я імператор. Значить всі червоні. Ні, не ти. Ти нахуй йди. Назва теж якась невелична. Нам потрібен ребрендинг. Сполучені Штати Візантії. Так краще. Тільки назва занадто довга. Збірні Штати Візантії. Ну геній. Геній. Ну і прапор вже тоді. Що це таке? Серветка? Скатертина? Ні, ну це вообще невелично. Значить, ми беремо червоний фон і символ Америки хто? Білоголовий орел? Ну от додаємо білого орла зверху. Зовсім інше діло. Я ж казав. Велично. Блять, получився флаг Польщі. Нападаємо на Польщу. Чо це вони взяли собі такий самий прапор, як у нас? Я не можу. Мені потрібні претензії. Окей. Хай священник фабрикує претензію, а ми поки іншим займемось. Мені тільки що подарували кішку і пропонують назвати її Малюк, Царапка або Рукавичка. Я вхожу всегда через двері. Да, ну це все не те. Але я знаю, яке її ім'я підійде. Я назву її Чіпокаліпс Мяу. Яке чудове ім'я. Я даю найкращі імена для котів. Це всі кажуть. Сельджуки захопили одне графство. Так, ну це фейк ньюз. Очевидно, ми здали їм в оренду одне графство. От що відбулося. Це жест доброї волі, дуже щедро з нашого боку. І чесно, графство саме хотіло піти. Ніхто навіть не знав, що воно існує. Дуже маленьке, дуже бідне графство. Від нього було більше проблем, ніж користі. Я позбавив нас проблем. Дуже велично. Подивіться краще на північний кордон. Нас грабують. Я б хотів би сказати, що нас грабує Україна, але це не вони. Це печеніські кочівники. Зараз вся наша армія піде бити 1000 бомжів із країни третього світу. Який чудовий день. Будемо робити те, що ми любимо найбільше. І ви знаєте, це грабіжники минулого імператора, а не мої. Це все через нього. Кордони були відкриті. Печеніські мігранти просто заходили і брали гроші візантійських платників податків. Не тільки гроші, роботи. Хороші роботи, просто чудові роботи. Можливо, найкращі роботи, які ви коли-небудь бачили. Вони робили це по всій Візантії. Більше ні. Ми збудуємо величезну стіну на кордоні, через яку жодна печеніга не зможе пробратися в нашу країну. Ну щодо мігрантів, мабуть, це одна з небагатьох речей, де він випадково має рацію. Нам в Європі би теж пару стін не завадило. Тим часом Сергія народила сина. Найдорожчий мій чоловік. Це я. Я все думаю, хотілося б назвати його Феодул. Мені завжди подобалось це ім'я. Феодул? Серега, давай думать буду я. Феодул. Феодал, правильно казати. І це не ім'я. Ти таке на людях тільки не кажи, а то нас засміють. Взагалі-то в мене була інша думка. Я думаю назвати його як собаку, але, знаєте, таку собаку, яку люблять. Типу, граф, герцог, барон. Хоча ні, ну який барон? Я назву його в свою честь. Його будуть звати Дон Дональд. О, да? Набагато краще. Сельджуки захопили ще декілька графств. Месопотамія під облогою. Ну, знаєте, Месопотамії не варто було починати цю війну. У них нема козирів. От у нас є туз бубна, прямо на гербі набитий, а у них жодного. І знаєте, всі кажуть, ти зробив занадто багато за такий короткий час. І це правда, я вже зробив більше, ніж попередній імператор. Більше, ніж усі імператори до мене разом узяті. Ніхто стільки не робив. Я думаю, час відпочити. Гольф, звичайно, ще не придумали, але гонки на колісницях звучить хайпо. Це будуть найвеличніші перегони. Найкращі перегони, які ви коли-небудь бачили. Ми будемо перемагати так, що ви втомитесь перемагати. Історичний відпочинок. Сергія народила ще одного сина. Ну, Анфимом ми його називати точно не будемо. Я не знаю жодного Анфима, але я знаю, що він дуже хороший хлопець.
Так що я назву його дуже хороший хлопець. Знаєте, хто буквально втомився перемагати? Це вони. Набігались собі по горам і виснажились. Дивіться, тепер у них проблеми з постачанням. Частина їх армії вже втрачає припаси, частина їх взагалі більше немає, деякі вже голодують навіть. Вони дохнуть як мухи. А ми ще навіть не вступали з ними в бій. Це був мій план з самого початку. Я вже казав, що я найкращий у створенні планів. Перегони колісниць – не єдина розвага сьогодні. Коли атмосфера загострюється, повії проникають у натовп і беруться до справи. Марта. Я можу заплатити Марті скільки? 150? Марта, а ти це не переоцінюєш, ні? Ні, я ж розумію, що я хтивий, але я ж іще і жадібний. У мене всі перегони повністю у 200 монет вийшли. Звідки така такса в тебе взялась? Марта, ти ж ФОП? В тебе якісь податки ще туди входять? Ні, за такі гроші я просто подивлюся перегони. Так, тут пише, що наша команда програла. Ну це фейк ньюс. Ці перегони були вкрадені. Абсолютно, всі це знають, всі говорять про це. Все почалося з того, що колісниця була несправна. Абсолютно несправні колеса. Найгірші колеса, які ви коли-небудь бачили. Наша команда справлялася дуже майстерно із цим, але кінь був проти нас. Я майже впевнений, що чув, як він іржав девіз іншої команди перед перегонами. Абсолютно зрадницький кінь. Але навіть так ми прийшли першими, а потім вони щось намалювали в протоколах. Абсолютно шахрайські перегони. Але потрібно повернутися до справ. Я був дуже терплячим, але цей султан, він мене дуже розчарував. Коротше, збираємо війська, одну армію ми відправимо на їх столицю, а 4 інші будуть тут. І от ми виграємо. Подивіться на них. Вони тікають. У них було набагато більше військ, майже в 2 рази більше. Всі казали, це неможливо перемогти, Гандональде. У них занадто багато кавалерії. Але я зміг. Хто веде кавалерію в гори? Погані командири. Я думаю, у його командирів дуже великі проблеми. Вони дуже погано справляються. Стратег Леон, 41-річний гомосексуал із Арменяка, тепер мій суперник. Суперник у чому, я боюсь спитати. Ще й селянський заклад проти мене, найшвидший час теж. І ще й з цими битву програємо. Я сказав, програємо, і я мав на увазі, ми негативно виграємо. Тим паче рахунок ще не такий жахливий. Рахунок жахливий. Це не моя війна, як ви знаєте, їй ніколи не мало статися. І не сталося би, якби я був імператором. Знаєте, 8 років тому я пообіцяв, що закінчу цю війну за один день. І цей день настав. Султан і я, ми чудово ладнаємо. У нього чудовий костюм, мені дуже подобається. Але він не отримає свого. Він не зможе заявити про свою перемогу, тому що я сам здамся. Я сам велично віддам йому Вірменію, йому не залишиться нічого, окрім як прийняти це. Слухайте, ніхто не любить Вірменію так, як я. Але мене не хвилюють якісь там землі. Вони можуть називати перемогою все, що завгодно, але справжня перемога – це вижити в союзі зі мною, і вони цього ніколи не матимуть. Та і справжніх союзників у них нема. У нас багато друзів, дуже хороших друзів. Вони пишуть листи мені щодня, кажуть, ти робиш чудову роботу. До речі, про них. Тепер, коли ми не воюємо, ми можемо заключити сильні союзи. От, наприклад, король Мстислав із Київської Русі. Дуже хороший хлопець. Чудовий правитель. У нього вченість 0, дипломатія 1. Ми точно знайдемо спільну мову. Видамо дочку Гандональда Єванфію. Да, у нас є Еванфія. За їх Ізяслава. За тих 2 оболтусів ніхто виходити не хоче. Там достатньо на їх імена глянути. Кішку мою проще було б на комусь поженити, чим цих 2. Ну, а от може хоч Еванфія нам союзника нормального дасть. Сергія помирає, на жаль. А що сталося? Сергія, походу, вирішила, що вже краще на респаун піти, ніж із цим далі жити. Так, ну що, тепер йому нова дружина потрібна. От, наприклад, дочка Кайзера Священної Римської імперії, принцеса Вільгельмина. Їй, правда, 5, але ми зробимо велике весілля, і вони згодні. Ви укладете заручини, оскільки один з вас ще дитина. Да, я та ще дитина. 2 наймогутніші імперії тепер разом. Нас нікому не спинити. Де та жовта преса, яка казала, що Гандональд програє? Я завжди виграю. Албанія вже хоче назад. Вони самі про це кажуть. Занадто пізно. Подивіться на сельджуків і на нас. Потім знову на сельджуків. І знову на нас, так, у них багато коней, але ми на коні. Дуже чудова угода. Тим часом мій патріарх Акакій серед всіх
можливих імен. А, це навіть Акакій II. У нас тут теж династія вимальовується. Тобто був якийсь перший Акакій, який пройшов дитсадок, школу, вступив в доросле життя, знайшов дружину і все одно такий, яке чудове ім'я. Я навіть не буду шукати ніяких інших, прям так сина і назву. Коротше, Акакій на кожній службі скаржиться на моє недостатнє благочестя. Хто? Я недостатньо? Ну ви вже знаєте, що це фейк ньюз, бо я якраз збираюсь в паломництво. Що на це Акакій скаже? Ми підемо в Олександрію, яка чогось називається Олександрією, що в свою чергу м'яко натякає нам на те, що події відбуваються в альтернативній версії Кіровоградської області. Але цим нас не залякати. По дорозі ми весь час то вози якісь перевертали, то мирили наших попутників, які, походу, ненавидять одне одного. Весь час їм щось не подобається. З ким ми вообще поїхали у паломництво? Хто підбирав цих людей? Знову блискавка. Це вже десь третій раз ця блискавка влучає в кущ. Можливо, вищі сили просто намагаються прибити Гандональда блискавкою, поки він на дворі. І ще й в паломництві, щоб виглядало іронічніше. Але весь час їм щось заважає. Так, стоп. Женщина, виключіть дальнє світло. На Ютубі таке не можна. Доведеться на монтажі вас трохи прикрити. Коротше, якщо коротко, то у Гандональда навіть в паломництві шишка димиться, і у нас тут Діонісія. Тяга до збочень, розпуста, хтивість. І враховуючи, що вона ще й лесбійка, то тяга до збочень в даному випадку це спати із ним. Хоча, будемо чесні, це збочення, навіть якщо вона гетера. Та не будемо про це. У нас є варіанти. Або заплатити їй 50 монет, а тут реально ціни нижчі. В столиці у нас 150 просили. Або, от вони 150. За 150 тут можна всі борделі відвідати. Ми залишаємось тут жити. Так, ні, Гандональд, терпи. Нам потрібне благочестя. Гандональд стресує. Опять якісь селяни повстали. Так, селян ми розкидали, із Олександрії вже теж повернулися. І ми збираємось відсвяткувати це. Влаштуємо бенкет. Акакій II у нас буде почесним гостем. Розкажу йому, як я з'їздив, щоб ця падла мене більше не займала зі своїми приколами. Так, Акакію дуже весело. Це можна сказати точно. Мені подобається, як всі просто, спокійно стоять зі своїми напоями. І тільки Акакій... Я влаштовую найкращі вечірки. Я ж вам казав, де ще, на якому ще бенкеті ви побачите, як Вселенський патріарх ужрався в слюні і виплясує посеред кімнати. Навіть Гандональд стоїть такий. Кому тепер не вистачає благочестя, Акакій? Хтивість? Серйозно, в мене хтивий священик. Не просто священик, патріарх. Та тут такий комплект. Вселенський патріарх Акакій II. Голова всього православ'я. Хтивий, блудливий алкаш. Комбінація. Акакій, у нас з тобою більше спільного, ніж я думав. Добре, закінчили ми з бенкетом. Знову повстання. Якийсь Нікіфор хоче правити Візантією. Чудове ім'я, Нікіфор. Наче назва засобу для видавання вапняного нальоту. Нічого страшного, у мене теж є засіб для видавання селянських повстань. Називається «Зібрати всі армії». А що сталося з Акакієм? В мене новий священик. Патріарх Олег. Старанність, сором'язливість, спокій. Ні, Олег, ми з тобою каші не зваримо. Акакій був єдиним, хто стримував мене. Тепер все. Ми звертаємось в католицизм. Тому що спробуйте пояснити цій людині, що таке православ'я. Доволі реалістично буде припустити, що він зараз думає, що звертається в християнство. І у нас новий священник. Нікіта. Оп. І ми католики. Чи може це Нікіта Overpowered? Чи Офіс Президента? Зараз всі марафон підемо дивитися, а ви що думали? Все хіханьки да хаханьки вам. Гарна новина. Нікіфор передумав правити Візантією і навіть погодився посидіти поки в камері. Дуже люб'язно з його боку, але менше з тим. У нас є важливі справи. Ви ще пам'ятаєте, що Польща вкрала у нас прапор? Взагалі-то. Ви думали, я забув? Я такого не забуваю. Весь цей час я фабрикував претензії на їх графство і герцогство, і зараз в мене вже достатньо претензій на більшу частину їх країни. У нас тут, правда, ще якийсь шуджо трепетний нападає, щоб віджати
Триполітанію? Це взагалі де? А, оце Триполітанія? Та хай забирає. Кого гребе Триполітанія? Я навіть не знав, що вона наша. Я точно знаю, що мені потрібна Гренландія і Канада. Їх, правда, в гру ще не додали, але ми їх завоюємо. І Польщу. Польща є. У них там король Болеслав косплеїть пірата. При тому, що у них навіть виходу до моря немає. Зараз ми цю тартугу прикриємо. Відразу кличемо союзників, от Кайзера, наприклад. У них є певний досвід з Польщею. Така народна традиція, я б сказав. І Київська Русь хай теж приєднується. Ну і наші армії. Їм, правда, трошки пройтись доведеться, але нічого. А король Київської Русі теж непростий хлопець. Кличе мене на допомогу в своїй громадянській війні. Печеніське православно-християнське повстання кочівників. Що я зараз прочитав? Які православні печеніські кочівники? Ну, ми, звичайно, погодимося, але не поїдемо. Але король Мстислав чудовий хлопець, і ми рішуче засуджуємо тих православних печенігів, ким би вони не були. Стоп, що, ще одна? Я дивлюсь, король Мстислав там взагалі розійшовся. Якщо мед, то і ложкою, чи що? У всі війни цього світу вирішив мене покликати. Хазарська війна за королівство Кавказ. Дуже поганий хлопець, дуже слабкий. Жахливий лідер цей Мстислав. Я завжди казав, я б не довіряв йому. Він диктатор, а я не довіряю диктаторам. Йому не варто було починати ці дві оборонні війни. У нього немає карт. І у нас немає карт. Карти місцевості, насамперед. Ми не знаємо, як туди добратись. Але у мене є план. Фантастичний план. Ось як ми зробимо. Ми знову погодимось, знову нікуди не поїдемо, але передайте, що ми їх теж засуджуємо. Або ні, це ж інша країна на нього напала. Тоді передайте, що ми дуже стурбовані. А то, якщо ми засуджуємо, то це ж ескалація. На що нам треба, правильно? Так, Польщу ми перемогли, але мені не вистачає 2 графств, щоб узурпувати королівство. Ну, що робити? Хай поки готуються претензії на них. Зараз я поки не можу на них нападати, але можу узурпувати владу у себе в країні. Зараз повіджимаємо титули у всіх, кому я не подобаюсь, тобто у всіх васалів, які погано справляються. У тебе титул заберемо, і у тебе. Ти взагалі в тюрягі сидиш. Ну, є невеличкі перебори з кількістю титулів, ну і що тепер з цього проблему робити? У мене знову якесь повстання. Якась Марія хоче правити Візантією. Маша, ну що ж ти так? Воно того не варте. Тобі треба було поговорити спочатку з Нікефором. Він у мене у в'язниці сидить, ви скоро познайомитесь. Казир. Алло. Поки ми чекаємо союзників, маю сказати, що ніхто не створює повстання краще за мене. У минулої адміністрації зовсім не було ніяких повстань. Візантія була настільки жалюгідною, що ніхто навіть не хотів повставати, щоб потім нею правити. А тепер подивіться, я зробив Візантію знову великою. У нас тепер заколоти кожного тижня по вівторкам і четвергам. Люди підходять і дякують мені. Так, Мстислав з Київської Русі щось пише. Печеніське православно-християнське повстання кочівників триває вже давно. 2 роки тому ви обіцяли мені допомогу, але на ділі ніякої підтримки не було. У чому сенс нашого союзу, якщо ви і пальцем не поворухнули заради мене? Да, Мстислав. Та от ми теж всією Україною думаємо, у чому ж сенс нашого союзу. Реалістичний ролеплей вийшов. Тут навіть кнопка є в дусі «От вам ще трохи грошей, самі розбирайтесь». Печеніське повстання кочівників не місце для моїх солдатів. Я більше не буду посилати війська. Да, що сказати. Канон. Тепер ще й велике весілля скасовано. Я не встиг провести його у визначений термін, і тепер Вільгельмина надіслала мені різкого листа. Її терпіння вичерпалося і заручини вважаються розірваними. Та може воно й на краще. Уявіть, як при кожній сварці оце її ім'я кричати «Вільгельмина, я тобі ще раз кажу». Різкого листа вона мені написала. Та ти ще писати ці листи не вміла, я вже Візантією правив. Союзу з Кайзером вже, значить, теж нема. Ну, слухайте, він мені з самого початку не подобався. Який ідіот взагалі заключив з ними союз? Це ж жахлива угода. Вони навіть вкрали нашу назву. Вони називають себе Священною Римською імперією. Це ми, Римська імперія. Ви колись чули, щоб Цезаря називали Кайзер? Салат Кайзер. Є такий, ні? Це називається культурна апропріація. Це дуже погано. Але навіть це нормально зробити не можуть. Вони навіть Римом не правлять.
ні Риму, ні римлян, про священно я б теж посперечався, вони мають називатися просто імперія. Ні, нам не потрібні союзи з крадіями, ми від цього тільки виграли. Але ж треба тоді хоч когось знайти. От, наприклад, Гертруда Отакерен. Вибачаюсь, як Якерен, вона, правда, ще молодша за ту, їй 0 років, в самом соку. Подивіться на неї, у неї на обличчі, по-моєму, все написано, що вона про все це думає. Да, ебать его в рот, блядь. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь. Мені просто потрібні хоч якісь ще союзники, щоб зі своїми громадянськими війнами справлятись. 2 графства у Польщі додатково віджали, і тепер можна узурповувати королівський титул. Все, нарешті. Польща наша. Ні, ну це я більше як кайзер якраз зараз сказав. Але тепер фраза, яку ви ніколи не почуєте в німецькому пабі, мені насправді Польща була не потрібна. Ні, реально, ну що мені з нею робити? Я просто хотів змінити їх прапор. Нарешті я це можу зробити. Значить, в центрі має бути якась тварина. Бобра я не знайшов тут, але єжик на місці. Kurwa, Eryk, czekaj! Czekaj, Eryk, co ty kurwa jesz? Це теж непогано. На фоні у нас буде супермаркет, жабка, а на передньому плані хтось зерно розсипав. Графство Мала Польща я теж перейменую в Малу Боброкурвію, і навіть герб буде той самий, тільки жабку ще не построїли. Готово. З лімітом титулів треба щось робити. Зараз зайві пороздаємо. Просто тим, кому я подобаюсь, тим і роздамо. Тепер армії. У нас найсильніші армії, але на них йдуть величезні кошти. А ми і так вже всіх перемогли. Будемо скорочувати видатки на оборону. Загроз же нема. Що може піти не так? Правильно? Ми велично зекономимо купу грошей, які я можу потім просрати десь іще. У нас відразу повстанська фракція нова з'явилася. Боброкурвський трон займе король Болеслав. Ну, ви бачите? Їм подобається нова назва, яку я придумав. Вони навіть використовують її офіційно, поки намагаються мене скинути. Це тому, що мене поважають. Ви можете собі уявити таке з минулим імператором? Ні, такого не було. Поляки почали війну за незалежність. Слухайте, ніхто не знає про війни за незалежність більше за мене. Вони передумають і самі розійдуться. А якщо ні, то що? Якась одна громадянська війна – це хіба загроза? Тепер ще й Афіни починають війну за свободу. Добре, 2 громадянські. Одною більше, одною менше. Яка різниця? Зате ми віджали Молдову. Тепер ще якесь повстання кочівників тут іде. Що це? Балакучий Василевс Гандональд. Ну, я. Занадто довго тобі все сходило з рук. Є таке. Сьогодні я віддам тобі священну відплату за всі твої злодіяння. Слухай, що ти хочеш? Давай ближче до справи. Олександрійське завоювання домену Халді. Понятно, зараз війська пришлемо. Давай. Вони за оцю територію війну почали? А вони отут? Дядя, ти що поц? Ти свій тюрбан отой давно провітрював? Ти як туди добиратись будеш? Не пробував якось щось поряд захоплювати для начала? Так багато питань і так мало відповідей. Так, у Гандональда нервовий зрив. Якщо ви думаєте, що це через 4 війни, які у нього йдуть, то ви помиляєтесь. Це через те, що йому довелось викупити свою дочку з ув'язнення, заплативши 110 монет. Ну, теж, така собі сума, да? Повії в Константинополі дорожче коштували. Їм ця Іванфія теж там не дуже була потрібна. Істерики робила, харчами перебирала. Весь час сунула свого носа куди не треба. При тому, що якимсь чином це написано так, наче я плачу 110 золота їй. Це їй просто заплатять, аби вона тільки з'їбалась звідти. А в будь-якому разі для Гандональда такі трати були критичним стресом, так що тепер він думає або почати розпусне життя, або звернутись в караїмізм. Це що таке? Це якась іудейська конфесія. А давай, треба піти з тим тюрбаном розібратися. Кудись сюди для початку. Стоп, це Газа. Тільки іудейську конфесію прийняли і вже Газу штурмуємо. Да, канон. Що ще? Це 4-та громадянська. У них що, флешмоб якийсь? Мені він не подобається. Збірні штати Візантії – це католицька земля. Фракція
Польські католицькі популісти розпочинає війну. Ну, хто б сумнівався, що серед усіх можливих варіантів саме релігійні поляки опять будуть чимсь недовольні. Ця гра вкрай реалістична. Тепер збірні штати Візантії — це апостольська земля. Вірменські апостольські популісти розпочинають війну. Та бля. Слухайте, може ви там з поляками спочатку між собою розберетеся, а потім вже до мене прийдете. Це не тобі вирішувати, знахабнілий мужлан. Треба запам'ятати, я так всім буду відповідати, коли мені щось не подобається. Так, ми поки тут на сході шастаємо, там теж не все просто. Візьмемо найманців. Їх капітан Габсбріл з дуже загадковою посмішкою. Він нам допоможе. Це доволі забавно, що він капітан угорського загону Фехер, і тут прям фотка Орбана сразу. Цікаво, як вони це зробили. Але ближче до справи. Понятно? Габсбріл нам не допоможе. Блять, що ще одна? Селянський набрід тепер. У мене тут 5 війн конкретно зараз, 4 із яких громадянські. Тепер половці щось від мене хочуть. Це вже 5, а скільки їх взагалі було, я вже навіть рахувати перестав. Я вам казав, що ніхто не знає про заклади більше за мене. Бачите, я був правий. Тільки закінчується одна громадянська, починається інша. Фейк ньюс скажуть, що це погана ознака влади, але це чудова ознака. Насправді це найкраща ознака. Коли я прийшов до влади, у нас не було жодних повстань. Всі сиділи не знаючи, чого вони хочуть від життя. Тепер у нас вже було штук 10 громадянських. Люди постійно чогось хочуть. Ми виховали чудове, політично активне суспільство з сильною громадянською позицією. Це перемога, а не поразка. Всі це визнають. Але ми не будемо ще з ними битися. Тут все написано. В моїй державі однаково немає місця немитим скотарям. Немиті скотарі, якщо ви тут є, ставте лайки, пишіть коменти. Are you sure about that? Поляки таки відкололися. Ну, це ми вільні від них, а не вони від нас. Це вони зробили нам послугу. Ну, трошки, звісно, є моменти. Але я закінчу всі війни. Обіцяю. Я завершив війни. Як і обіцяв, Ган Дональд завжди виконує свої обіцянки. Я точно не здався у кожній з них за кадром. Ми їх всіх перемогли. Так. Бо я ніколи не здаюсь. І якщо вам здається, що ви бачили, як я здаюсь, вам здалося. І щоб відсвяткувати перемогу, ми підемо на полювання. Не зважайте на ці вогники над кожним герцогством, нічого не відбувається. Подивіться на цей в'ялений апельсин. Хіба йому є справа до тих повстань? Він їх за своє життя мав більше, ніж дружин, а між іншим тільки зараз у нього їх 4. Так, Візантія з багатоженством. Іудейську конфесію, пам'ятаєте? Ну, ото воно. Так що ця мумія їде на полювання. Трохи його помотало по дорозі. Не трохи помотала. Василевс Гандональд Трампус знаходить мир у віці 97 років. Через жахливу потворність йому останніми роками ледь вдавалося вставати на ноги. Та, чесно кажучи, він і до цього красавцем сильним не... Ну ладно. Владу бере його син лорд Велизарій. Якщо вам цікаво, що це за ім'я таке, то спочатку його гра запропонувала назвати Велізарій. Але я вирішив внести правки. Це теж таке давньогрецьке ім'я. Перекладається як «успішний в кар'єрі», але це зовсім інша історія. Давайте поглянемо, як змінилися кордони Візантії за правлінням Гандональда. Це було, а це стало. Да, ну і головне питання, чи може повний Бовдур управляти наймогутнішою державою? І відповідь – так, може. Проте це навряд чи гарна ідея. Але це ви і так вже знаєте.